так, запишилась зразу. Що це у вас? Що це у вас такое? Я коли виступаю на публіці перед людьми, дуже часто є люди, які дивляться на мене зі спини, і я хочу, щоб їм було також цікаво, це така частина ентертейменту, і вони читають мій рецепт, і таким чином вони слухають мене, читають рецепт, а не просто дивляться на мої ноги та частини, які повищі. У вас всі кітелі? Не всі, але половина точно. Ага.